Всім привіт! Я клавішниця гурту The Sixters. І ми зараз на нашій репетиційній базі. Я вас зараз познайомлю з нашим гуртом. Давайте знайомитися. Привіт! Привіт! Це наша гітаристка Альона. Йо! Це наша вокалістка Кіра. Наша друга вокалістка Ліна. І наша соло-гітаристка Кіра. У неї є свій кабінет директора. Це ми тут листочок внесли, і вона у нас директор. Тут сидить наша барабанщиця Катя. Привіт! Тут моя дівчинка. А там сидить наша басистка Кіра. Права рука директора. Да, права рука, яку ламала її. Яка ламала її. Ось, тут ми... проводимо репетиції кожні, ну майже кожні вихідні. І за репетицію ми встигаємо і погратися, і поїсти, да. Різне тут робимо. І ось у нас є такий прапор The Sixters. Нам його подарував тато нашої другої басистки Тай, вона живе у Львові. Ось такий. Тут у нас різні бейджики. І там теж є. Що на них їхали, далі все. Марія все. Ми ще були багато на яких концертах, але тут не з всіх бейджики. Ось. Така маленька розповідь. Нас і нашу репетиційну базу. Бувайте! Бувайте! Бувайте!